Доброго ранку, Черкащино! Грудневий ранок за вікном, тож прокидайтеся з теплом у серці і запалюйте новий яскравий день свого життя. Діма так розпочала по-казковому. Вітаємо всіх. Сьогодні 21 грудня. До кінця року лишається 10 днів. Тож ми всі такі в новорічному настрої, в святковому. Чекаємо величезних сніжних кучугур і побільше снігу. А дехто вже, до речі, побував у сніжних краях? Так, так, так. Діна нас нещодавно повернулася з Карпат. Тож розповідай, що там бачила, сподобалось тобі, не сподобалось? Ну, насправді, Вова, знаєш, я зізнаюся чесно, я думала, що Карпати, ну, як мінімум, вже з листопада, це куча гури снігу, це ось така зимова казка, якісь такі притрушені смареки сніжком, так? Але насправді я приїхала і виявилася, що грудень – це міжсезоння, і снігу там не було. Притрушених там не було. Отже, добре, так, розповідаю. Притрушених снігом. Притрушених снігом. Але все-таки ти говорила, що ти була в сніжних краях, так. Ну, тобто, знаєш, є такі гірськолижні курорти, де є сніг, які знаходяться вище до сонця, так би мовити, а є, де немає снігу. Тому я побувала і там, і там. І, до речі, найгарніший кадр я відзняла на камеру. Хочеш подивитись? Звичайно, хочу. І не тільки я, і глядачі наші хочуть. Тож, далі такий ось маленький сюжетик про мою мандрівку до зимових Карпат. Вітаю! Сьогодні я у Карпатах і вирішила дослідити саме цей куточок нашої мальовничої країни. Щойно притрусила сніжком і одразу гірськолижний сезон розпочато. Зимові Карпати в першу чергу приваблюють саме катанням на лижах. На засніжених гірках можна зустріти як новачків, так і професіоналів. Якщо ж ви вперше стали на ці дерев'яні дощечки, то певно без інструктора не обійтись. Краще все ж таки пройти невеличкий вхідний курс з правильного катання на лижах, а вже потім підкорювати гори. А для любителів екстриму існує ось такий вид розваги – катання засніженими горами на квадроциклі. Дійсно, катання на квадроциклах – це чудовий спосіб роздивитися гори з різних ракурсів, зазирнути у найважкодоступніші місця гірських лісів, проїхатись бездоріжжям і насолодитися недоторканою природою. Якщо ви потрапили сюди у міжсезоння і снігу ще немає, не засмучуйтесь. У цій місцині можна просто відпочити і навіть оздоровитися. Туристичні заклади запропонують вам багато різних омолоджуючих спа-процедур. Проте особливо цікавою та колоритною є карпатська диковинка – купання у чанах під відкритим небом. Чани – це такі невеликі човунні казани, наповнені водою та розігріті на вогнищі до температури 40-45 градусів. Вода в них насичена ароматами карпатських трав. Поруч знаходиться басейн з крижаною водою, що дозволяє максимально відчути контраст. Така процедура зміцнює імунітет, здоров'я і покращує самопочуття людини. Але ж ви тільки погляньте, яка тут природа. Навіть у міжсезоння вона виглядає чарівно. Тож свіже повітря та спа-процедури, і ви повернетесь додому оновленою людиною. Українські Карпати – це особливе місце. Тут можна зустріти милих мешканців лісу і навіть до них доторкнутися. Тут можна піднятися на гірську вершину, вдихнути на повну чисте повітря, посміхнутися сонцю і назавжди полюбити цю прекрасну землю. Гори мають свій неповторний колорит. Засніжені зелені смореки, пухнастий сніг, дерев'яні хатки, і ти поринаєш у якийсь інший світ під назвою Карпати. Тут ви зможете забути про все на світі і просто насолоджуватись життям. Тож, досить відкладати подорож. Мерщій у зимові казкові Карпати. Ото від тої Карпатської гори повертаємось до Черкаської низини. Отже, Діно, побачили ми лижників, бачили ми сніг, а тебе на лижах я і не бачив. Ну, я насправді пробувала стати на лижі, але, як виявилось, це не моє.
Чому? Ти була на гірськолижному курорті і не спробувала це? Ну, знаєш, Вова, розумієш, лижі взагалі це складно, особливо для таких новачків, як я. Я чесно скажу, що я навіть взяла в оренду це лижне спорядження, я виїхала на підйомнику на ту гору, я навіть стала на ці лижі, але з цього часу все пішло просто шкребер, тому що, звичайно, що ноги в мене роз'їжджалися, я там майже на шпагат просто не сіла, на який я, до речі, не вмію сідати. Ну і, звичайно, поки я намагалася вставати, я виставила одну ногу, вона вже поїхала згори, а друга ще позаду. Тому для мене це виявилось дуже складно. І знаєш, вся ця історія з лижами закінчилася десь приблизно хвилин за 10. Медпунктом, розтягнутою зв'язкою, я вирішила, що, напевно, в наступні свої зимові відпочинки це буде не гірськолижні Карпати, а, певно, якийсь Єгипет, Шарм-ель-Шейх і тому подібне. Якщо ви добре пам'ятаєте, буквально декілька ефірів тому я говорив, що краще сноуборд, тому що лижі – це у нас сноуборд, такі от ноги. Та... Так. Ні, Вова, насправді ні. Тому що я бачила на лижах, ще люди катаються, а всі, хто брав сноуборди, то всі сиділи на п'ятій точці. Але бачиш, там зв'язки розтягнути не можна, там трішки безпечніше. Це плюс. Ну добре, Діна, але в будь-якому разі сміливості тобі вистачило піднятися, стати. Ти зробила вже принаймні хоча б одну спробу в цьому. Це вже величезний крок. Я думаю, що небагато навіть з наших глядачів вже спроможні на таке. Але я думаю, що ти не вистачило, принаймні витіклось. Здорової зарядки, фізичної підготовки. Так. Тому я просто зараз я пропоную перейти до ранкової зарядки, аби дати нашому організму такий запал енергії, щоб наступного року ти знову спробувала стати на лижі, а не їхати в Єгипет. Добре, тоді далі наша наступна рубрика «Енергія здоров'я». В ефірі рубрика «Енергія здоров'я». Позаду у нас гантельний ряд, а отже, настав час тренувати руки. Андрію, що сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо робити підйоми на біцепси. Це досить такі гарні такі вправи. Почнемо з гантель, потім перейдемо на штанги, а потім сюрприз для вас. Тож залишайтеся з нами, побачите навіть і сюрприз у нашій рубриці. Ну, почнемо ми з класики, почнемо зі згинань гантель на біцепс. Будемо робити їх з проворотом, і я зараз покажу вам всі секрети. Починаємо ми з підйому і починаємо провертати. Робимо так, щоб наша тильна частина передпліччя перекривала наш біцепс. І опускаємо повільно. Намагаємось контролювати усю амплітуду руху, оскільки головне у руках – це те, як ми їх пропрацюємо. Ми не повинні нікуди поспішати, ми повинні їх максимально напружувати та розслабляти. Так, я ще знаю, що є якісь секрети з приводу ліктя. Як він повинен у нас бути? Ну, ніякого секрету нема, просто ми не повинні ним рухати. Ми його зафіксували на середній або передній частині тіла і просто починаємо згинати у ліктовій частині руки. Все. Більше нічого. Ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад він не рухається. Це робиться для того, щоб максимально ізолювати навантаження саме на біцепсі. Так, ну і кількість повторів, як я розумію, у нас одна і та сама – 12 разів. 12 разів. А починаємо другу вправу саме з підйомів штанги на біцепс, також класична вправа, навіть Арнольд Шварценеггер її дуже сильно полюбляв. Зараз ми бачимо, Володимир стоїть у стійці, яка максимально придає йому рівновагу у цій вправі, і ми починаємо згинати руки. Нічого нового, просто згинаємо руки, притискаємо лікті, вони не рухаються, згинаємо у верхній точці, ми їх максимально напружуємо. І будемо відчувати, як наші біцепси горять. Так, Володимир? О, так. Особливо після другої вправи. Знову ж таки, діапазон повторень 12. Видихаємо вгору на напруження і вдихаємо на розслаблення. А зараз буде наш сюрприз – це Петі ТРХ, які зараз досить таки популярні. Саме тому, Володимире, ми облокачуємось назад, тримаємо наші руки, намагаємось неначе зігнути саме у біцепсі. Оп, вправа таки досить важка, але ми можемо регулювати угол. І згинаємо. Тут ми робимо скільки можемо.
Але якщо ми можемо 12 повторів, нам цього досить таки вистачить. Ми потім просто можемо поміняти угол і все. Намагаємось напружити максимально наші біцепси. Як ми бачимо, Володимиру важко. І наступний день він матиме досить таки класну, тонку, витончену кріпатурку. Ну, 12 разів я так і зробив. Наша програма завершується, але у мене ще одне запитання до Андрія. Андрій, розкажи взагалі, що ж це за такі петлі, звідки вони з'явилися, чому вони такі популярні? Ну, петлі TRX, вони з'явилися як модифікація саме гімнастичних кілець. Для того, щоб ними було зручніше користуватись саме в тренажерному залі. В них можна навіть робити вправи на ноги, досить такий різноманітний спектр вправ. Саме тому вони є більш універсальні, ніж гімнастичні кільця, які, ну, ми можемо їх бачити позаду, вони не досить таки практичні, і в них можна тільки працювати разом з руками. А в петлях TRX ми можемо використовувати навіть і ноги. Саме так, тож доволі таки корисний і тренажер, і, думаю, можна використовувати. Дякуємо тобі за чергове тренування, думаю, що нашим глядачам воно стане у нагоді. А вже в наступної рубрики ми будемо тренувати наш трицепс. Вітаємо всіх тих, хто приєднався до нашої програми. Вже ми позаймалися спортом, зарядилися енергією. Ну і оскільки у нас наступна рубрика «Ранкова кава», ми вже сьогодні почали говорити про Карпати, то, можливо, щось порадимо нашим дочам таке із західної кухні. Взагалі-то, як я вже так зрозуміла, що саме кухня Західної України, вона не настільки ось відрізняється від нашої. В принципі, ми одна країна, у нас одні й ті самі продукти. Але ось тим не менше, одна страва, яка виключно являється з Західної України, мені дуже сподобалась, це баниш. Знаєш щось про неї? Так, я куштував баниш. Тому ось я так далі. Розповідаю таку теорію, а я потім розкажу про практику його куштування. Так, розкажу. Для глядачів, взагалі це така каша із кукурудзяної крупи. Вона має такий надзвичайно вершковий смак, адже вона якось готується там в сметані і подається зі шкварками і бринзою. Це дуже смачно, мені дуже сподобалося. Ти, я так розумію, куштував? Так, баниш я куштував і в Карпатах, і в Черкасах. Скажу, що він не особливо відрізняється, як ти говорила, що дійсно кухня у нас одна, тому і смак, в принципі, однаковий. Єдине, що можу сказати, в Черкасах його справді можна куштувати, не буду говорити заклад, але він є у нас і можна, в принципі, і вдома зробити. Єдине, що мене вразило, що це саме поєднання, власне, і шкварки, і бринза, і каша кукурудзяна. От, але при тому, що до цього всього мені ще разом із банушем подавали і вареники. О, так, це було, власне, це була як одна страва? Так, це була як одна величезна страва. Це тому щось таке дивина. Так, це було в Карпатах. Ну, взагалі, ось наш колега Андрій Крижанівський, він зготував дуже багато різних страв, так, і з Центральної України, і з Західної, і навіть які закордонні страви. Але що саме він підготував сьогодні, я пропоную вже прийти до нашої наступної рубрики «Ранкова кава», тож передаємо йому слово. Доброго ранку, смачного сніданку. Не знаю, як вам, а мені страшезно хочеться м'яса. Тому сьогодні я хочу вам запропонувати м'ясні котлетки, приготовлені із натурального шматочка, тобто котлетки не рублені, а цілі. І також до цих котлеток ми приготуємо гарнір із квашеної капусти, із цибулі та моркви. Отже, приступаємо до приготування. В першу чергу ми включаємо плиту і ставимо сковорідку, на якій будемо підсмажувати м'ясо. І одразу ж перекладаємо туди грам 50-75 вершкового масла. Поки масло буде розтоплюватися, ми підготуємо оці наші натуральні котлетки. Борошно ми підсолимо. От якраз в цьому варіанті сіль буде розповсюджуватися рівномірно, і вона рівномірно буде покривати шматочки м'яса, тобто і борошно, і сіль рівномірно розповсюдяться. І таким чином ми підсолимо рівномірно оці всі наші натуральні котлети. Коли сіль, борошно підсолене, сіль ми розмішали, тепер ми можемо переходити до смаження цих котлет. Як ви бачите, масло вже у нас розігрілося, воно підкалюється, і тепер ми паніруємо кожний шматочок м'яса з обох боків, перекладаємо на масло і смажимо до появи рум'яної скоринки. Нам не обов'язково повністю просмажити ці шматочки м'яса, найголовніше нам його заколерувати, тобто зробити красивий колір на поверхні.
І коли з'явиться уже рум'яна скоринка, тоді ми швиденько ці шматочки м'яса знімаємо. Ну і безперечно, смажити ми будемо на досить таки великому вогні. Тобто ми гарно-гарно розігріваємо оце масло. Коли ж м'ясо підсмажилося з обох боків, тепер ми можемо його перекласти на тарілку. Після того, як воно буде у нас підсмажене, ми повинні його прикласти на тарілочку і зберігати теплим. Найголовніше в цьому процесі що? Ми повинні зробити оцю рум'яну скоринку на поверхні м'яса, для того, щоб всі оці соковиті моменти залишилися всередині, тобто щоб сік не витікав. І м'ясо у нас було соковите. А тепер ми повернемося до підготовки того ж самого гарніру. Ну а тепер ми можемо вже для того, щоб приготувати і гарнір, і закінчити приготування тих самих котлеток з гарніром, взяти кастрюлю з товстими стінками, це може бути чугунна, може бути тефлонова, що у вас є під рукою. Цю кастрюлю ми будемо розігрівати і сюди ми вже підільємо олію, як я казав. Розігріваємо олію і в цей час вже підготуємо оці овочі, які нам необхідно буде приготувати для гарніру. Цибулю. Цибулю будемо різати або ж напівкільцями, або ж кубиками, як вам більше подобається. Я буду різати такими невеличкими четвертинками, фактично це буде соломка. Це не напівкільця і не кубики. Порізану цибулю ми перекладаємо у каструлю або ж у сотейник і злегка підсмажуємо. Тепер ми підготуємо моркву. Я казав, що якщо морква досить крупна, а зараз дуже багато продається саме крупної моркви, то ми будемо використовувати тільки половину цієї морквини. Якщо морква середнього розміру, невеличка, то ми можемо використовувати одну морквину. Взагалі нам треба десь 150 грам моркви на оцю закладку. Моркву можемо потерти на тертку, можемо порізати, як нам більше подобається. Мені подобається порізати такими невеличкими кубиками, щоб ця морква у нас грала і таку декоративну роль, щоб вона була, ну, щоб її було гарно видно у цьому гарнірі. Ну, а якщо потрете, якщо ви поспішаєте, можете потерти і на тертку. Цибуля вже підсмажується, і коли вона стає напівпрозорою, ми додаємо сюди моркву. І все це смажимо десь протягом хвилин 5-7. Безперечно, щоб рівномірно все просмажувалося, ми повинні все це розмішувати. Тепер ми можемо переключити вогонь на середній рівень, дати підсмажитися і цибулі, і моркві. Ну і я хочу обов'язково нагадати усім нашим глядачам, що наш інформаційний спонсор, джерело інформації про ті страви, які ми готуємо, це газета «Акцент», а також газета «Только ти». На сторінках цієї газети ви завжди можете знайти рецепти тих страв, які ви бачите в нашій програмі. Овочі підсмажуються тим часом, ми повинні підготувати оцю рідку частинку для цього гарніра. На початку я казав, що ми повинні обов'язково капусту віджати, відсідити. І десь грам 600-700 капусти ми використовуємо. Оцей сік капустяний ми виливаємо у склянку. Для того, щоб у нас була соковита оця овочева частина, цей гарнір, нам треба десь одну склянку рідини. Тобто ми перелили сік у склянку, тепер ми додаємо звичайної води, розводимо цей сік. І оцією рідкою частинкою будемо все це заправляти. Але в першу чергу до цибулі та до моркви додамо капусту. Капуста почала підсмажуватися. Тепер додаємо десь 1-2 чайних ложки кмину. І вливаємо оцей сік з капусти, розведений з водою. Після цього ми можемо накрити все це кришкою і тушкувати до, ну, практично майже до готовності капусту. Але для того, щоб вона була ще більш смачна, ми додамо сюди суміш перців. Перець можна перемолоти, можна додати цілий. Готуємо цю капусту протягом кількох хвилин і вже потім будемо з'єднувати все це з м'ясом. Капуста протушкувалася, вже практично вона готова. Тепер ми сюди перекладемо пару листочків лаврового листя. І вже тепер на поверхню цієї ароматної капусти, як ви бачите, сік тут ще є, то
тобто вона тушкується далі. А тепер ми сюди на поверхню прикладаємо оці наші підсмажені котлетки. Все це ми накриємо кришкою і будемо тушкувати ще хвилин 20. І от коли все це разом протушкується, у нас буде неповторний смак і того ж м'яса, і тієї ж капусти, тому що ми готуємо все разом. М'ясо ми переклали, тепер накриваємо кришкою і залишаємо на той час, який я вже сказав. Ну що ж, вдалого вам ранку, вдалого дня. Я бажаю вам смачного, до зустрічі, до побачення. Повертаємось до нашого ефіру. Дякуємо Андрію за таку смачну страву. Він, як завжди, у нас неперевершений у кулінарній тематиці. Ех, аби нам так готувати, як готує наш Андрій Крижанівський. Та готуємо, ми готуємо. Готуємо, але не так круто. Далі переходимо до наступної рубрики про цей день в історії. Сьогодні варто зазначити, що відзначається день такого от сонцестояння, рівний, коли день найменший, а ніч найдовша. А взагалі наші стародавні предки, слов'яни, вважали, що саме цей день – на день такого бога, якого називали Карачун. От, і він вважався богом смерті, злих таких духів. Він навіював, говорили, що саме чому, власне, день найкоротший, ніч найдовше. Тому що оцей бог, він так гнівається сильно, і саме через це приходять заметілі, сніги і так далі. Так, ну взагалі ось про день зимового сонцестояння ми поговоримо далі трішки далі з нашим гостем. Але в двох словах, якщо сказати, то в цей день вшановували не лише Карачуна божество, також вшановували ще Коляду. В цей день було прийнято роздавати паляниці, ніби як такі ось символи сонця. Адже вже сонце перемагає темряву, так, і день стає світлішим, стає довшим. І також, до речі, цього дня дівчата ворожили. Я ось так взагалі аналізую всі ці зимові свята дуже часто. Зимку саме дівчата ворожать, так? Ось на Катерину ворожили, на Андрія ворожили, тепер на сонцестояння. Та майже робити ото зимку. То зимку хоча... не ворожили, ворожили. Так, да, розумієте, то хоча б влітку, там, то на городі, то на, десь на кухні. Не було коли а ворожили. Тут нема чого робити, то вона сидить з тою свічечкою, з водичкою. І нашіптує. Не нашіптує, так. Да. А ще яйця там лежить ото над головою. Ну, то взагалі така страшна тема, краще туди не лізти. От, ну, я, зокрема, можу додати те, що, власне, в цей день також сьогодні займаються медитації. О. От. Так, уже ми поговорили про те, що у нас... Хтось ворожить, а хтось медитує. То на той стоїть внизу медитує, над ним, а то хтось ворожить. Ну, над тим єйця. Така типова жіноча ситуація. О, ну, насправді, доволі цікавий сімейний вечір вийде. А, можу також, власне, додати з приводу цього, що наші також слов'яни, страдані предки, говорили, і сьогодні навіть науковці це підтверджують, що саме в цей день потрібно робити те, що ми робимо в Новий рік. Тобто, записуємо наші бажання, бажання записуємо, так? А вони говорять, що все негативне, що було записуємо на листочку. Його потім зжимаємо, запалюємо і так далі. Тобто робимо такий от обряд, який ми робимо в Новий рік, краще робити його, власне, в день зимового сонцестояння. Говорить, що саме завдяки цьому можна от позбутися всього лихого. От. Ну і, звичайно, що також говорять, що саме після того, як проходить цей день, розпочинається у нас день стає довшим. І вже тих, хто відчував таку зимову хандру, ось такі у нас апатія і так далі, тепер це все зникатиме. Тепер прокинеться. Прокидаємося. Так, наразі я на собі це також відчув. Тепер будемо прокидатися і вже заряджатися. Так, і готуватися до нового року. До речі, ось саме це свято, день зимового сонцестояння, відзначається не лише в Україні, і в інших країнах, і ще від наших пращурів воно пішло. Ось, наприклад, у Китаї, так, моя улюблена країна. Звичайно, я ж готувався сьогодні. Вова, так, в такому китайському галстику, дуже цікавому. А в Китаї теж відзначали цей день зимового сонцестояння, вважали дуже важливим це свято. І ось саме в Китаї воно називається, перекладається як вершина зими, а звучить як дунджу. Так, і ось цього дня, до речі, саме в Китаї, китайці їдять таку дуже цікаву страву, яка називається тан'юань. Це такі, ось можна зараз на фото переглянути, такі кульки із клейкового рисового борошна із начинкою із тертого чорного кунжуту. Насправді звучить це дуже дивно. Це така кашамоса. На смак це дуже смачно. Тому що я якось так припала, що я в цей час була в Китаї, я куштувала цю
сестра Вова, ти зараз на фото можеш подивитися, як вона виглядає. І вона дуже смачна. Ось насправді, якби в мене була можливість, я б її навіть привезла додому, щоб смачно. Ну, в Україні її можна приготувати, в принципі? Якщо чесно, я навіть не уявляю, тому що там якесь дуже дивне тісто. Я ось нас такого не зустрічала, воно тісто це тягнеться. І якось, ну, то ти чоловікові не давала готувати пиріг. От якби чоловіки готують пиріг, не знаю, воно і тягнеться, і прилипає. Все, що це не приготовлений пиріг. Це значить, що його потрібно ще допекти. Ну, зрозуміло. Цікава насправді традиція. Я також знайшов цікаву інформацію про те, що в Ісландії в день зимового сонцестояння також означають таке свято. І в їхній країні воно має таку досить цікаву назву. Називається воно Йоль. Йоль, тепер зрозуміло, звідки нас пішла така звичайна... Таке слово. Оце наша красуня, яку наш перед... раніше у нас був такий цікавий президент, який він говорив, така йолка, оце Йоль пішло від Ісландії. Тоді це Йолька. Йолька. Отже, що ж таке Йоль? Вважалося, що, власне, в цей день зимового сонцестояння всі мерці оживають, всі тролі, всі різні там ельфи приходять на землю і так далі. Ну, одним словом, кому мало було, не вистачило Хеловіну, то це вони звідти все пішло. Так, святкуємо Йоль. Минуло у нас 2 місяці, святкуємо Йоль. Отже, до речі, традиції цього святкування, вони досить таки споріднені у нас із різдвяними. Ну, звісно, як ми говорили, у кожного народу є те, що різні потойбічні сили вертаються на землю, і з цим усім відбуваються різні такі діяння. От, ну от, наприклад, під час Йолю в будинку ставлять ялинку, прикрашають дім гілочками вічно зелених дерев. Так і каже, Йолку. Йольськими подарунками, що також дарують і радують різних. Ну, взагалі, в Ісландії досить багато з таких різних дивних традицій, якщо ти кажеш, у них тролі прокидаються, тому на Йольку приходять. Ще у них є такий персонаж, як Йольський кіт. Ось я теж про нього читала, і є така традиція, що ось саме на це свято Йоль потрібно купувати собі нові речі. І якщо якась родина не купила кожному члену сім'ї якусь річ, то Йольський кіт прийде і перевірить, чи є обновки. І ти знаєш, Вова, я ось навіть трішки шкодую, чому у нас немає такого свята, адже по суті це офіційний такий собі спосіб купити день жіночого шопінгу. Одяг. Так, ну в нас би фінансувався так. Ось. Нічого собі. Ну, отже, я зрозумів, що треба для того, аби святкувати Йоль. На Йоль приходить Йоля у пуки, бере з собою йольського кота, і вони перевіряють подарунки. Тому, хто хоче святкувати Йоль, можете спробувати. Їдьте в Ісландію. Їдьте в Ісландію. Там весело. Буде цікаво. Ну, насправді, такі у нас цікаві новини відзначають, цікаві події були в історії цього дня. А що ще сталося, передаємо наше слово нашим колегам, які підготували про цей день в історії. Дивимося наступну рубрику. «21 грудня – день народження кросворду. Творцем першого кросворду був журналіст Артур Уїн. Він винайшов новий підхід у роботі зі словом, уклав літери в клітини, які розмістив у смужки, і назвав нову головоломку «кросворд-пазл». Автор надіслав свій кросворд із 32 слів газету «Нью-Йорк Волт», де він був надрукований саме 21 грудня у 1913 році. «21 грудня 1876 рік. Офіційна дата заснування залізничної станції Бубринська біля Сміли. Нині це вузлова станція державного значення, носить ім'я Тараса Шевченка. У 1898 році П'єр та Марія Кюрі відкрили радіо. У 1937-му у Голлівуді відбулася прем'єра першого повнометражного мультфільму. Над 83-хвилинною стрічкою «Білосніжка та семеро гномів» працювало 750 художників. А у 84-му році цього грудневого дня було здійснено успішний запуск міжпланетної станції Вега-2 для дослідження планет Сонячної системи. 88-й рік. Дослідний зразок найбільшого діючого літака у світі Ан-225 «Мрія» здійснив перший політ. Це український надважкий транспортний літак, створений в конструкторському бюро імені Антонова, найпотужніший у світі літак. У 90-му році, 21 грудня, біля станції метро «Лівобережна» у Києві відбулося офіційне відкриття постійного приміщення Київського театру драми та комедії на лівому березі Дніпра, у колишньому приміщенні кінотеатру «Космос». Театр працює 2 мовами – російською та українською. У 92-му році у Кракові Угорщина, Польща та Чехословаччина підписали угоду про створення з 1 березня 93-го року Центральної європейської зони вільної торгівлі.
У 88-му році над Локбері, що в Шотландії, вибухнув Боїнг 747 американської авіакомпанії «Pan American». Загинуло близько 970 осіб, 243 пасажири літака, екіпаж та 11 людей на землі. 21 грудня 2012 року закінчилась так звана ера п'ятого сонця, відповідно до календаря Майя, що почав відлік від 11 серпня 3114 року до нашої ери. На цей день припадали безпідставні очікування кінця світу. У 21 грудневого дня народилися. У 1639 році Жан Расін, французький драматург. Серед особливостей творчого методу Расіна літературознавці виокремлюють критику вишуканої літератури сучасності з її досконалими героями, утвердження права митця зображувати слабкості людської натури, зображення так званої середньостатистичної людини. У 1596 році Петро Могила – політичний, церковний та освітній діяч України. Канонізований церквою у 96-му році за сподвижництво у церковній, освітній, будівничій галузях та книгодрукуванні. Вся його діяльність була спрямована на відновлення повнокровного життя православної церкви. 21 грудня 1819 рік в селі Зелена Діброва на Городищині народився Петро Лебединцев. Вчений, педагог, журналіст, релігійний та освітній діяч, почесний член Київської духовної академії, університету Святого Володимира, нині це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. А крім того, член-засновник історичного товариства Нестора Літописця. У 1861 році Євген Чекаленко – громадський і політичний діяч та меценат. Зокрема, на його гроші було видано русько-український словар Уманця Комарова. Він допомагав журналу «Київська старина», даючи нагороду 1000 карбованців за найкраще написану історію України. Став головним фундатором академічного дому у Львові. Надав 25 тисяч карбованців, заохочуючи надніпрянську молодь їхати навчатися до Львова. Тривалий час мешкав у селі Кононівка Драбівського району на Черкащині. У 1864 році в селі Косарі, що на Черкащині, народився Василь Петрушевський – український хормейстер та науковець. Викладав спів у Київській духовній семінарії, досліджував історію церковного співу в Україні, автор церковних творів. 21 грудня 1908 рік – дата народження Миколи Паханова, який відзначився під час форсування Дніпра в районі села Пекарі Канівського району Черкаської області, похований у братській могилі села Пекарі. У 1934 році Ігор Павлов – український авіабудівник, заступник генерального конструктора авіаційного науково-технічного комплексу імені Олега Антонова. 21 грудня у 1983 році народилася українська спортсменка Дар'я Ткаченко, триразова чемпіонка світу з міжнародних шашок у 2005, 2006 та 2008 роках. Дворазова чемпіонка Європи у 2004 та 2006 роках, нагороджена орденом княгині Ольги III ступеня. За православним календарем 21 грудня День Дяного відзначають Анфіса, Кирило, Потап та Сергій. Вітаємо всіх тих, хто приєднався до нашого ефіру. Наразі у нас рубрика «Новини». Новини цікаві, які сталися цього дня в світі, взагалі, які ми знайшли в нетрях інтернету. Діно, ділися, що ти такого цікавого знайшла? Ну, в мене, наприклад, найбільш улюблені мої новини – це про тварин, тому я з про тварини почну. Ось жителі Запоріжжя відзняв відео, на якому білочка неприродньо, але, знаєш, ось так натовправно бігала по багатоповерхівці. Ось на відео видно, що звірятко майстерно стрибає по карнизам, чіпляється лапками за стіни, якось це виглядає дуже неприродно. Ось, ну, насправді вона виглядає як справжній спайдермен, чіпляється лапками за голу стіну. Дуже подібно до того, як це роблять павуки, так? Ось, дуже схоже, так. Паралельно землі. Дивно. Я дійсно, що насправді білочки таке люблять творити. Розумієш, вони ж лазять по деревам, там в дереві є за що зачепитися, гола стіна. Але я вам скажу так, шановні глядачі, якщо ви один бачите білочку, це вже не дуже добре. Запитайте когось, хто є поруч, і бачить він також цю білочку.
тоді все гаразд. Тому будьте уважними з цими дивовижними тваринками. Але насправді, ах, кому хочеться їх побачити в реальності, завітайте до нас до парку «Сосновий Бір», там також можна з ними ще й погратися. Ну, у нас наступна також цікава новина, а саме у нас про ялинки. Діно, до речі, ти вже дома встановила я? І встановила, і прикрасила все. В мене вже там все палає, горить і дуже гарно. І в студії у нас все вже палає, горить і так далі. Так, ми вже готуємося, ми говорили, до нового року. Залишається 10 днів, я нагадую. Але чому я розпочав, власне, цю тему про ялинки? А все тому, що американець Мед Джонсон щорічно влаштовує з свого приватного будинку справжнє шоу. Прикрашає його вогнями, які в музиці змінюють свій колір. Цього року Торізва мать вирішив прикрасити свій будинок у стилі фільму «Зоряні війни». Вау. І разом з музикою це виглядає набагато ефектніше. Так, дійсно. До речі, Вова, знаєш, «Зоряні війни» – це ж фільм мого дитинства, тому мені, наприклад, особливо цікаво подивитися, як разом з музикою виглядає прикрашено його дім. Дуже гарно. Я тобі, до речі, ще також додам, що нині триває в нас прем'єра «Зоряних війн» у кінотеатрах, тому хто, власне, дуже так вболіває і фанатіє від цієї саги, запрошуємо всіх, дуже цікаво, я там нещодавно побував. Кінцівка доволі таки незвична, нестандартна для «Зоряних війн». А в мене наступна новина. У мережі опублікували відео про двох тваринок, які, рятуючись від води з останніх сил, чіплялися за гілку і пливли річкою Латориця. Головними героями цього ролику, скоріше за все, це нутрії, а можливо і ондатри, отже вони так дуже схожі. І, до речі, саме ці тваринки, вони добре почуваються в воді. Тим не менше, ось як ми бачимо на відео, вони чомусь рятуються від води. І, як ми знаємо, людська фантазія, вона просто не має меж, тому ролик вийшов дуже емоційним, особливо під такий ось музичний супровід, який нагадує сцену з відомого всім фільму «Титанік». Можна зараз проглянути. Отже, переглянемо, як у нас рятуються нутрії. Селін Діон зараз нервово плаче, як підлаштували її композицію під це відео. Ну, насправді, тепер від таких смішних новин переходимо до більш серйозних. Передаємо слово нашим колегам із Черкаської служби новин, аби дізнатися, які серйозні новини сталися за останні тиждень, за останні дні у нас на Черкащині. Доброго ранку, сьогодні 21 грудня, в ефірі Черкаська служба новин. У автопарку швидкої допомоги поповнення. Майже десяток нових автівок для потреб медиків області придбали ускладчену з обласного та місцевих бюджетів. Таке поповнення вперше за 5 років існування Центру екстреної медичної допомоги. Куди поїдуть швидкі, дізнавалася Яна Лемеренко. У апаратурі основної не було. Дефібрилятори, старі, які ще заряджалися від розеток і срок дії їх уже давно вийшов. Медики з Чигиринщини Микола Хвильовський перевіряє швидку, на якій рятуватиме невідкладно хворих. Каже, майже всі автівки на його підстанції старі та без необхідної апаратури. Якщо взяти ті, що були в нас у УАЗі, то там немає нічого такого. В машині є дефібрилятор з монітором, в машині є апаратура для подачі кислорода, апаратура для контролю давлення і контролю пульсу. Також сумка, в сумці знаходяться медикаменти для надання медичної допомоги. Загалом придбали 8 автівок для 7 районів області. Звикає за кермом нової швидкої водій Олександр Згуря. На цій швидкій він працюватиме на Золотоніщині. І ми відповідаємо за людей, за больних, тих, що веземо хворих, і фельдшерів своїх, як добратися хоча б до того чи іншого села, хоча б до села, де центральна дорога, то, звісно, швидше, як на УАЗі або навіть на тій самій «Газелі».
Всього в області 120 автомобілів швидкої, із необхідних 150. Ще 4 десятки підлягають списанню. А от поповнення в автопарку не було уже 5 років. Ми маємо 14 автомобілів швидкої допомоги, із них 3 автомобілі «Пежу», які ми отримали в 2014 році, а решта – це «УАЗи» і «Газелі». Швидша бригада зможе доїхати на виклик до потерпілого чи хворого і швидше надати йому медичну допомогу. І від того, яке обладнання в автомобілі, також залежить якість надання допомоги. Придбані автомобілі будуть обслуговувати ту громаду чи місто, які виділили кошти. Один реанімобіль вартує понад 2 мільйони гривень. Придбано 8 автомобілів. Це вперше за все існування центру. Це, значить, придбані вони на умовах співфінансування між обласним бюджетом і місцевими бюджетами. Комплектація відповідає ДСТУ тип Б, тобто це все необхідне для надання екстреної допомоги пацієнтам і для транспортування його між закладами охорони здоров'я. До новоріччя новенькі автівки вже поїдуть рятувати пацієнтів. Яна Мамаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. В обласному художньому музеї напередодні новорічних і різдвяних свят презентували соціальний проект «Самотні душі». Фотовиставка демонструє емоції і переживання одиноких осіб, які перебувають у будинках для престарілих. Таку ідею втілили працівники видання «Нова доба» про непересічних особистостей і вражаючі історії далі в нашому сюжеті. За втілення соцпроекту «Самотні душі» взялися журналісти видання «Нова доба». Вони відвідали 3 будинки для престарілих Черкаської області – у Чигирині, у Пальмірі Золотоніського району та у Степанцях на Канівщині. Історія кожної фотомоделі особлива, розповідає фотограф виставки Олександр Рибалка. Наприклад, водій київської маршрутки, от, якщо ви дивитесь, людину на вигляд 70 років, йому сповнилося 49. Він працював в Києві водієм на маршрутці, випив. Замерз, і в нього фактично до коліна в нього немає ног протези. Плюс вони з тим військовим врачом-педіатром вони святкували народження і спалили хату. Таким чином. Плюс, звичайно, жутка історія – це жінка, яку покинули просто в одіялі, і вона на четвереньках стояла під будинком престарілих. Літні люди потребують такої ж уваги, як і маленькі діти, говорить студент Володимир Певненко. Для мене досить таки дико, що своїх рідних можна так віддати кудись. Можна викинути на вулицю чи забути про них, не навідуватись. От, наприклад, я кожного тижня, як мінімум, їжу до своїх дідусів, бабусь, привідую їх, спілкуюсь з ними. Їм це приємно, їм це класно. Студентка Тетяна Рампель систематично відвідує будинки для літніх людей. Каже, таким зустрічам бабусі і дідусі завжди раді. Я спілкувалася з одною бабусею і вона розповіла мені, що ось в неї недавно було день народження, і в неї є дуже багато внуків, навіть правнуки є. І вона дуже чекала, що її прийдуть, і хтось її привітає з цим святом, але ніхто не прийшов. І коли вона плакала, це дійсно було дуже важко. Але коли ти приходиш, їм дійсно вони можуть виговоритись, вони радіють. На завершення гостям фотовиставки провели майстер-клас, де кожен міг зробити власноруч подарунок і передати його самотнім жителям будинків для престарілих. Ми їх робимо з дітьми, ці виробки з фетру. Це будуть прикраси для новорічного свята, для людей, які мешкають в будинках престарілих, які не мають власної родини, але мають право на відсвяткування цього свята у повній мірі з емоціями. Ми робимо ці іграшки для того, щоб передати їх в подальшому тим людям. Зараз я вирізаю іграшку, ялинку для людей похилого віку, тому що хоча це невеликий подарунок, але я все одно вважаю, що це буде хоча б приємно буде тримати невеликий подарунок від дитини. Побачити світлини фотовиставки «Самотні душі» черкащани зможуть ще протягом 2 тижнів. Тетяна Недбайло, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Це не всі новини, більше розкажуть мої колеги о 16, о 19, о 21.30. Гарного ранку.
Як ми вже зазначали, сьогодні у світі відзначається таке ось явище природи, як День зимового сонцестояння. І ось наскільки наші предки вважали це свято важливим, ми поговоримо сьогодні з гостем нашої програми Андрієм Темченко, доцентом кафедри історії України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Андрій, вітаємо вас. Добрий день. Ну що ж, почнемо від самого початку. Взагалі, як давно ось саме День зимового сонцестояння, взагалі, ось цьому дню почали приділяти увагу наші пращури? Справа в тому, що сонячний календар, він існує, в принципі, не так давно, якщо говорити про історичну перспективу. Раніше, ще задовго до нашої ери, десь приблизно 3-4 тисячі років до нашої ери, календар був місячний винятково. І, тому що наші пращури були мисливцями, там подекуди скотарями, і відповідно, що всі цикли, які пов'язані із худобою, із розвитком тварин, із частково із вегетацією, але частково вони пов'язані з місяцем. Але потім впродовж тривалого спостереження, коли полярна зірка перейшла в північну півкулю, да, Альфа Дракона, це те, що ми знаємо, Леведмедиця, тоді було відкрите явище прецесії, потім явище екліптики, і люди почали орієнтуватися за сонячним календарем. І цікаво те, що сонячний календар, він не однаковий в різних країнах, в різних народів. От у нас 4 пори року, це пов'язано із сонцем. Тому що два сонцестояння, два рівноденні, відповідно, членують рік по діагоналі на 4 частини. Тоді виходить в нас що? 4 частини – це зима, весна, літо, осінь. Накладається на добу ніч, ранок, день, вечір, відповідно на життя людини, там народження, життя, старість, смерть. І все на цикли поділяється? Все поділено на 4 цикли, ця чотирьохтактна, чотирихциклічна система, вона присутня в міфології. І у єгиптян 3 пори року, тому що вони орієнтуються не за рухом сонця, а за розливом Нілу. Да, там Ніл розлився, Ніл висох, там потім засуха остаточна. Чукчі 2 пори року за рухом оленів. Ну, так от воно заведено. Але в нас, у індоєвропейців, 4 пори року. І одна із ключових точок – це є зимове сонцестояння. Всі оці сонцестояння рівнодення, вони відмічались. Але вони не відмічались, як там сонцестояння чи рівнодення. Як велике таке свято, так? Воно було святом. Воно було навіть не святом, а подією. Тому що якраз найдовша ніч, найкоротший день, це, відповідно, наштовхує на якісь обрядові дії, тому що навіть сучасна медицина стверджує, що період депресії, період якихось непорозумінь, вони припадають саме на цей час. Так само, як вночі. От люди найчастіше захворюють, помирають там 2-3 ночі. Так, відповідно, і взимку от, найчастіше. От, люди не знали, переживуть вони зиму чи ні, тому що не було електрики, не було опалення такого, як зараз, не було супермаркетів, де можна було купити їжу. Все це треба було готувати. Люди жили в тісноті. І, відповідно, для того, щоб таке входження в стан хаосу, в стан такої символічної смерті. І для того, щоб все розставити на свої місця, щоб сказати людям, люди, от це не кінець, буде по-іншому. Відповідним чином так побудовані були міфологічні вірування, які готували людину до найдовшої ночі, а потім які були результатом оцієї найдовшої ночі. Відповідно, по діагоналі, ти можеш сказати про Івана Купала, буде час, літом я розкажу, це з точністю до навпаки. Відповідно, весною, літом, весною, осінню відповідні були теж звичаї обряди. Але ж, от якщо зараз включити радіо, наприклад, да, той такий, той сякий, а той ще гірший, а той ще гірший. І так слухаєш це радіо і думаєш, Боже, з кого брати приклад? Де врешті-решт той зразок, де врешті-решті та якась от формула, дотримуючись якої можна стати щасливим, можна стати, от як пам'ятаєте, був фільм колись «Формула любві». Чи є така формула, яка от забезпечить якусь внутрішню стабільність, незалежно від того, що відбувається навколо нас. І наші пращури цю формулу, в принципі, давно вивели, тому що світ не ідеальний, світ грішний.
завжди були якісь елементи, які пов'язані з стражданнями, з хворобою, з війнами. І, відповідно, от, як йшла підготовка? От, наприклад, якщо взяти свято, починається Катерина, Андрій, Варвари. У грудневі маєте на Ну, по старому стилю це ще кінець листопада, але все вже грудневі. Вже, відповідно, Катерина, це вже довга ніч. Катерина, Андрія, Миколай, Варвари, Миколай, Різдво, Василя, Водохреща. Такий цикл свят, який, в принципі, і знаменує це зимове сонцестояння. І цікава річ, от, якщо говорити про підготовку до зимового сонцестояння. Беремо Катерина, дівоче свято. Да. Свято доброчесності, свято мудрості. До речі, з святою Катериною дуже пов'язана українська казка про мудру дівчину. От Катерина, вона була дуже гарна, дуже мудра, і все перебирала, вона говорила, що той, хто переможе мене в загадках, да, нічого вам це не нагадує, на того я вийду заміж. Вона така, так відмовилась, ставилась до хлопців, що ніхто її не достойний. Коли їй приснився сон, і вона проснулася, побачила себе на пальці каблучку, зрозуміла, що вона наречена Ісуса Христа. І була посвячена ці таїнства Христові, і який вона страсний шлях прийшла в цього всього діла. І, відповідно, цей образ Катерини, він популярний не тільки в українців, а в західному світі. І це свято дівчат – це той зразок, той ідеал, до якого мали прагнути дівчата, і на кого вони повинні бути схожі. Розумієте, оці ікони Катерини, вони особливо були популярні, коли і вшанування Катерини, коли вдома є незаміжня дівчина, для того, щоб вона бачила свою святу, яка вона. І, відповідно, на цей час теж відбувалось ворожіння, тому що коли відбувається все таємне відбувається вночі. Все таємне. І тут теж відбувалися таємні обряди. Відповідно, якщо присвяткувати далі Андрій – це зразок. Також ворожили. Ворожили, але тут вже включаються порубки. Це ідеал хлопця. От в чому сутність Андрія як святого? Він весь вік шукав Бога. Спочатку він був учнем Івана Предтечі, а потім його покликав Христос. І він зразу побачив, почув, хто це. І він позвав Петра, сказав, це його рідний брат. А Петро – це якби засновник Римської церкви та й батько християнства. І якраз тут зразок для хлопців, ким вони повинні бути. От як все чітко прослідковується, яким шляхом вони повинні йти. Відповідно, і народні свята тут теж пов'язані тут із ворожінням, але тут вже вони більш прикладного характеру, що в Катерини це були там гілочки вишні, закликали долю, дівчата вилазили на ворота, кашу, вони кликали долю, хлопців не допускали до цього діла. То тут вже включаються хлопці в цей процес, і вони заважають дівчатам ворожити. Дівчата варять такі балабушки, причому воду носять в роті, щоб ці балабушки. Хлопці їм заважають, випускали собаку, особлення нареченого. Да? І як ця собака буде їсти ці перепічки, все це. Наступне свято – це Варвари. Це вона ж провела свій вік дівочий в башті. Теж цікавий дуже факт, теж з казковими цими паралелями, вона перехрещується в башті. Вона не знала життя. Вона сиділа в башті, обмежена від усіх, і в башті вона під час усамотнення була відрізана від цього суєтного світу. Вона зрозуміла, що творець світу є Бог. І вийшовши з цієї башти, вона прийняла християнство, і в неї батько був, його звали Діоскур. А хто такі діоскури в римській міфології, в грецькій міфології? Діоскури – це близнюки. Такі вони безшабашні, такі вони дуже дружні. Після їхньої смерті Зевс їх трансформував в сузір'я близнюків. Один діоскур був безсмертним, а другий – смертним. І тут показується якась подвійна природа її батька, який був язичником, якого рвало на шматки від того, що як це так Варвара прийняла християнство. І правитель цього міста – Мартіан, теж Март, да, теж римське божество, вони стратили
Варвару, якраз Варвара символ смерті. А, і коли її страчували, то ангел приходив і руйнував ті знаряддя страти. І потім вона вже сама поклала голову на плаху. Це якраз теж показує приклад смирення, мудрості, да, самовіддачі жінки, вже жінка йде. Микола... Я правильно розумію, що всі ці свята, вони ніби як є цими формулами щастя, як ви говорите, так. Коли люди рівнялися на люди, цих людей. Люди, в них є зразок, і вони... Є там святе, є мирське. Тобто, святе не може бути без мирського, а мирське без святого не може бути. Так. От як наші свята. У нас є впроваджені свята, там, навіть державні, там немає цього святого прикладу. Нема на кого рівнятися. Ну, зараз народ зневірений геть. І він ніяк не буде рівнятися ні на прем'єр-міністра, ні на президента, ні на будь-кого. І розбрат церкви йде. А тут якраз оце є ознака стабільності. Показано, що є інший світ. Ідеальний світ без помилок. Світ, де людина здійснює подвиг. І паралельно існують мирські речі. Ворожіння, на шлюб, там, ігри, забави, на Андрія кусання калити. Це все язичницькі залишки, але язичництво теж, воно спрямоване на пізнання зовнішнього світу, колотати сонце. Да, тому що сонце зменшується, от його відкусювали. А Миколай, всі знають, що такий святий Миколай. Так, вже більш відомий. Більш відомий і це такий зразок абсолютної щедрості. Діти, чоловік і діти. Абсолютної безкорисної щедрості. Знаєте, в нас зараз там відкрили Охмадет, обов'язково прийде якийсь чиновник і буде перед камерами красуватися, хоч він там жодної цеглини не поклав туди. Він буде красуватися, що от він такий, він це. Тому що апріорі кожен хоче бути кращим, кожен хоче благородним, кожен хоче бути щедрим, кожен хоче бути мужнім, добрим. Тільки якщо люди не вірять, то це вони платять гроші. І от медіа, ресурси їх змальовують добрими, щедрими, але в них все рівно є це прагнення. То от святий Миколай, він таким був. Він там є, ви знаєте, цю легенду про три сестри, як він шматки золота підкидав в вікно кожній. Ну, вони були бідні, треба було вийти заміж. А останній кинув у комен. І як навіть в Туреччині пам'ятник, де стоїть Туреччина, мусульманська країна, святого Миколаю, вірні, поставили Санта-Клаус для того, щоб мусульман не дратувати, оточеного дітьми. Санта-Клаус, святий Миколай. Навіть радянська система не змогла перемогти цю святість. І вона підмінила святого Миколая Дідом Морозом. Да, ну вони, в них язик не повернувся, сказали, що святий він Миколай. Сказали, що це Дід Мороз. Ну про Діда Мороза це окрема історія взагалі. Хто він такий, для чого він був впроваджений, але факт залишається фактом. Це зразок для чоловіків. Будь щедрим, будь благородним. Любити дітей. Любити дітей, да, будь покровителем дівчат, да, видавати їх заміж, да, допомагати. Моє покоління повинно допомагати такому вашому поколінню. Не говорити, ви нічого не здатні, що ви допомагати. І якщо треба, і жертвувати собою раді того, щоб ви йшли вперед. Тому що майбутнє то за вами. І оце, в принципі, ці чотири свята, це така ідея, абсолютна підготовка, таке структурування хаосу. Знаєте, налаштування на потрібну хвилю психіки людини, щоб вона Різдво зустріла вже. Ми за столом, там тут оселедець, там шуба, там олів'є. А що вона зустріла це Різдво в святості? От Різдво – це і є якраз оце зимове сонцестояння, якраз народження нового сонця, народження Ісуса Христа, Спасителя світу і в прямому смислі, і в переносному смислі. Хто як для атеїстів – це народження нового сонця. Нема проблем. Для віруючих людей – це народження Спасителя. Теж нема проблем, тому що сонце – Спаситель і Христос – Спаситель. Тільки сонце – Спаситель трави, землі, рослин, а Христос – Спаситель наших душ. І ці процеси відбуваються паралельно. І, відповідно, цей час, ви знаєте, розпалювали багаття, пекли там 12 страв, теж не буду на цьому зупинятися. Як, що воно святкувалося свято, і це свято було апофеозом народження нового сонця. Це всенощна служба, це зустріч зорі. Да, зорі якраз тієї, коли народження Ісуса Христа. Це колядування, ходіння з цією зіркою, під якою він народився. Це ряження,
перевдягання. Це такі карнавальні моменти. Вони були на Андрія, вони на Різдво. Тобто йде таке олюднення, опредмечення цієї святості. Молодь, вона повинна розуміти цю святість через якісь дії. Да, тому що як діти через дії набувають досвіду. І так от, знаєте, чим старша людина, тим в неї поменше повинно бути дій, але її слово повинно заміняти там тисячу дій. Вона сказала, і раз молода людина після цього не робить як і низку помилок. Розумієте, в чому проблема? А далі йде розвиток, йде перелом цієї темноти, народження нового сонця, оце і є, оце зимове сонцестояння. Далі, коли світло перемагає темряву, світловий день стає довшим. Да. Любов перемагає зло, життя перемагає смерть. Тоді, коли народився Христос, засіяла нова зірка, тобто нове Сторонимічневище. І три волхви, волхви – це язичницькі священники. Вони прийшли, поклонились йому. Теж своя символіка в цьому. І принесли дари. Які дари? Такі, які приносили царю. Тобто і у християнських святих ви на іконах помічали німб – це сонце. Тобто все світло. Світло перемагає темряву. І хоче темрява цього чи не хоче, люди знали вже точно, що все буде нормально. Це отака підготовка пройшла. Все нормально, все. Раз відбулося Різдво, ну у нас зараз Новий рік, типу такого. Угу. Значить, це початок чогось нового. Далі свято Василя. Тут іде вже, коли Різдво – це народження Бога, Василя – народження царя. Василь Великий – це такий зразок ідеального царя, ідеального патріарха, ідеального правителя. Він створив правила церковні, при ньому було створено, по яким повинен там жити православний люд, Василь Великий. Потім водохреща, теж всі знають це свято, але між Різдвом і водохрещем 12 днів, 12 діб. Зрозуміло, що ці 12 діб, вони є символічними. І кожна доба заміняє місяць наступного року. Тобто, фактично, це зимове сонцестояння – це точка відліку, початок нового. Не дарма ж Новий рік до цього прив'язаний. Початок нового, стирання всього старого, забування всього старого. І це все рівно, як чистий лист паперу, береш і пишеш. Різдво, там, кину курити. Бажання нових. Ну, типу такого там. Не буду там говорити там поганих слів і так далі, тому подібне. А якось я бачу, що є така тенденція, зима асоціюється з часом депресії, з тим, що ось люди якось впадають, можливо, таку зимову сплячку. Тим не менше, в цей час дуже багато свят, набагато більше, ніж влітку. Правильно, так. Да. Якось, можливо, цим саме вони ось перемагають ось цю депресію, святкуючи, так? Ну, ви все знаєте. Я взагалі не знаю, для чого мене сюди запросили. Ви могли самі це розказати. Ви все знаєте. Я просто чекаю вашого підтвердження. Це в крові людей. По-перше, влітку треба працювати. Угу. Да. Зимою працювати не треба. Угу. Поля немає. Якщо людина не працює, да, відповідно, якщо вона нічого не робить, голову лізе всяка дурниця. Угу. Да, плюс темно, світла немає. Це свічки дорогі. Це постійна така полярна ніч. Розумієте, оця полярна ніч, безпросвітність, темрява, їжа примітивна, хвороби, все це відбувається. Відповідно, для того, щоб підтримати людину десь всередині себе самої, ці свята, вони якраз дуже щільно лягають, якраз найбільше їх на грудень і на січень, як ви помітили. Якраз це найскрутніший для людини час. Дуже вам дякую, Андрій, за таку дуже корисну інформацію. Думаю, що для нас ось ці якраз свята прояснилися цього календарного циклу такої зими. Дякую вам.